Що знову? Може це простатит? Ого! Рослинний комплекс «Превенор Форте» нормалізує сечовипускання, оздоровлює простату, підсилює лібідо і потенцію. «Превенор Форте» чоловіки оцінять. Не припиняють росіяни обстрілювати Дніпропетровську область. В окремих районах б'ють і вдень, і вночі. Цієї ночі ворог бив по громадам з реактивних систем залпового вогню, ствольної артилерії, ракетами. Поранено дитину. Є руйнування приватних будинків, агропідприємств. І зараз до нас приєднується Христина Венгеляускайте з Дніпропетровська. Я вітаю вас, Христина. Чекаємо від вас деталей нічних обстрілів. Вітаю, Олена. Уночі ворог знову атакував Дніпропетровщину. Під обстрілами опинилися одразу три райони. Постраждала 10-річна дівчинка. У неї легка травма ноги. Нині її здоров'ю нічого не загрожує. Під ворожий обстріл дитина потрапила в Мирівській громаді у Нікопольському районі. По приватному сектору з РСЗВ росіяни здійснили близько 20 пострілів. Є часткові руйнування будинків і пошкодження газопроводу на одній з вулиць. Обстріляли окупанти і Дніпровський район. Дві ворожі ракети повітря-земля випустили з літака, влучили по території аграрного підприємства. Пожежа охопила територію в 2500 квадратних метрів. Вогонь приборкували 24 рятувальника. Ніхто з людей не постраждав. На місці залишилась воронка та безпечні уламки ракети. Пошкоджені декілька будівель. Неспокійно ніч минула у Криворізькому районі. Зі ствольної артилерії окупанти вдарили по прикордонних територіях Зелендольської громади. Там минулося без жертв. Ніхто не постраждав, всі живі, здорові, руйнувань житлових будинків немає. На прикордонній території, яка межує з Херсонською областю, там ситуація повністю контролюється Збройними силами України. Наші хлопці працюють на території Херсонської області, як завжди відпрацьовують на всі 100%. Навідмінно спрацювали і сили протиповітряної оборони. Уночі над Криворізьким районом збили ворожу ракету. На цьому у мене все. Студія.